21 червня – день літнього сонцестояння. У нас на північній півкулі землі починається літо, а на південній – зима. До речі, у Дніпрі можна святкувати зиму разом із партнерами 9 каналу – кав'ярня «Оскава» – перший і єдиний австралійський заклад у Дніпрі і, можливо, в Україні. Співвласники закладу – дніпряни, що нині живуть в Австралії. Сімейна пара придивилася до організації невеличких кав'ярень у цій країні, їм сподобалось і з'явилося бажання зробити подібне в рідному місті. Головне, кажуть, атмосфера – дружня, привітна, без пафосу, модних меблів та холодного світла. Тут працюють самі співвласники, їх усі знають за іменами, як і гостей, чиї вподобання записують і запам'ятовують. В меню є справжні австралійські страви, зокрема банановий хліб. У червні «Оскава» святкує першу річницю від народження і для всіх друзів-клієнтів приготували подарунки. Велика подяка нашим постійним клієнтам, які нас не покинули, які приходили за кавою кожен день, які замовляли у нас зернятка, які додавали нам того оптимізму, бо ми знали, для кого ми працюємо і навіщо ми це робимо. З'явилися веганські страви, дуже смачні самоси. Це такі пиріжки, але смачніші. Вони дуже поживні, ситні, один з'їв і все, півдня можна нічого не їсти. У нас з'явилися такі класні батончики, ми їх котики називаємо. Вони такі дуже кошаврики, так. Вони дуже смачні і вони такі гарнюні, звичайно, це теж класно, коли їжа така класна. У нас 21 числа в кінці неділі буде безпрограшна лотерейка. У нас будуть лоти, які однозначно будуть дарувати якийсь подаруночок. Будь то кава, будь то якийсь смаколик, чи кава у зернятках, чи ще щось. Не буду розкривати інтригу повністю, але будуть і смаколики, і кавуся в чашечці, і в зернах, і знижки будуть. І дуже багато всього цікавого у цій лотереї буде. І кожен, хто забажає, зможе прийняти без будь-яких умов участь у цій безпрограшній лотереї. От таким чином ми хочемо поздоровляти людей, вітати людей з нашим днем народження, з нашою неділею народження. Тобто 21-го просто приходиш, так, тягнеш. Ага, і виграєш, і радієш.